Кір дістався Кіровоградської області. Захворіли 15 людей. На Дніпропетровщині вірус підхопили вже понад сотня. Більшість не були щеплені, хоча вакцина в області є. А ось в Одесі вона закінчилася. 3000 доз, виділених додатково, лікарі вже використали. А Закарпаття досі не отримало жодної. Який вихід знайшли, розкажуть наші кореспонденти. У Габріели Нікітчук дві доньки. Мама впевнена, вакцинувати дітей треба обов'язково. Тому старшій дівчинці робила всі щеплення. Хотіла і молодшій, але вакцини не вистачило. Я була привита, мій чоловік привитий. Ну, ми дитину також, її дітей якби прививаємо. Почуваєшся якось захищенішою, коли вони є. Ми старшу дитину теж прививали, молодшу теж хотіли би, але наразі немає вакцини у поліклініці. У центрі первинної медико-санітарної допомоги в Ужгороді лікар показує запаси у холодильнику. Є непопулярна індійська вакцина від дифтерії і правця, є від гепатиту А і Б, а ось вакцини проти кору немає. КПК закінчилася буквально на минулому тижні. Від кору, паротиту і краснухи. Вакцини проти кору немає не лише в Ужгороді, а й по всій області, повідомляє головний інфекціоніст Закарпаття. При цьому в регіоні від початку року вірус підхопили майже 400 людей. Більшість – діти, у яких немає щеплення. Якщо ми говоримо за минулий рік, то нам було поставлено всього-навсього 29,3 від потрібної кількості у відсотках щеплювального матеріалу. Ми декілька разів зверталися у Міністерство охорони здоров'я через департамент. Я думаю, що вони нас все-таки почують. Але у міністерстві поки що не почули, кажуть в обладміністрації. Вакцина з Києва так і не надійшла. Тому губернатор вирішив звернутися до сусідніх держав. Відгукнулася Угорщина, і найближчим часом область отримає 25 тисяч доз. Перша партія, 8 тисяч, прибуває вже сьогодні. Вакцини доставлять як гуманітарну допомогу. І ті 10 тисяч, які обіцяні Міністерством охорони здоров'я на Закарпаття, поки що не дійшли. В своєму зверненні до Генерального консульства ми надали перелік вакцин, які сертифіковані в Україні. Тому угорці знають, що вакцину, яка не сертифікована, немає смислу везти, тому що ми її не можемо використати для щеплень дітей і дорослих. З питанням, чому в Закарпаття досі не надійшла вакцина, ми звернулися до Міністерства охорони здоров'я. Написали офіційний запит, але відповіді не отримали. Катерина Сривкова, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер, Закарпатська область.